Зелена краса України. В подорож цікаву ми вирушаємо, багато цікавого у лісі відшукаємо. Тож вирушати до лісу вже час, зелена краса чекає на нас. Дітки, ми у лісі, послухайте звуки лісу. Що ви чуєте? Що таке ліс? Так, ліс – це місце, де ростуть дерева, трави, кущі, живуть різні птахи, комахи, тварини. Хто зайвий на картинці? Які тварини ще живуть у лісі? Добре гуляти лісом. Чисте повітря, краса дерев. А ви знаєте, малята, якщо в лісі ростуть лише дуби, то це діброва. Якщо лише сосни – сосновий бір. Якщо берези – березняк. Ялини – ялинник. Де ростуть різні дерева, то це мішаний ліс. Подивіться, яке дерево зайве. Так, вірно. Малята, ліс – це зелена краса нашої України. Її необхідно оберігати –